На жаль, лікарі не, не мають достатнього фінансування. Наші лікарні не забезпечені достатнім медичним забезпеченням. І на даний момент в Україні утримується дуже багато збиткових лікарень, де надзвичайно ну, мало людей досліджуються і лікуються. Кожний українець, знає, який звертається у лікарню, знає, що починаючи від того, як ти попадаєш у лікарню у прийомному покої, тобі, щоб взяти аналізи, треба купити свою ватку, свій спирт, шприці і все остальне. І закінчуючи, коли тебе починають лічити всі перечні лік ліків, тобі треба закуповувати за свої кошти. Хоча я є платником податків, але не маю нічого того, що повинна давати лікарня безкоштовно.